Шановні українці Вішоверські, шановні українці Румунії і де б ви не були. Тепер, коли наближаються такі радісні, святі свята Рождества Христового, і коли весь світ проходить через такі нелегкі часи, наші колядники, наші молоді гуцули, хочуть доказати вам, що якщо у кожного із нас дух радості, дух до свого рідного не згасне, то няті лехо ніколи нас не переможе. Смачної вам вечері, як і у нас. Наші молоді гуцули представлять вам деякі моменти Різдва Христового, так як воно святкується у Вишавській долині. Шануємо то, що є наше. Наші українські звичаї та традиції, щоб могли і відтепер наперед багато років святкувати і відчувати то, що відчували і наші предки, і щоб могли всі разом одно другому казати «Христос я рождає». Щасливих свят вам і щасливого Нового року! Дякуємо Господу Богу, що змудріждали рождества Христового. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Тепер запалимо з першого разу свічочку. Богу дякувати, що смуди ждали. Ми напарували стіль на підскатерку, поклали смо отави, бо так се годить. На наше різдво класти отави, бо Ісус Христос народився у яслюх у отаві. Но ми напарували 12 страв ідей. Голубці з грибами, колаче з горіхами, сливи шушені, збар, гриби з чесником, гомбовці, хремзлики, горох пісний, пшениці, сливи, гриби з-під леву. У нас ще така звичка є, що у нас печеться цей хліб. І цей хліб його звати Василюк. І ми його держимо до відорщі. І коли приходить коліда, і бетлегеми, коли ми приходять колідувати, і він має бути на столі. І ми маємо теж і кісто, це все пісне. І зараз будемо починати вечеряти, бо зараз будуть приходити нас діточки колідувати. Ну, помолімося Богу, чоловіче, та починаємо вечеряти. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єш на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, так і на землі. Хліб нас насущним дай ж нам днес, і остави нам довги наші, яко і ми оставляємо довжником нашим. І не веде нас у іскушенню, і збави нас у лукаво. Амінь. Жоно, а де йдуть діточки з колідов? Йдуть най. Приймайте чесні ганди Христову колядку. Приймаємо, приймаємо. Що зрождається? Славім його. Тиха нічка настала, ніхто не приймав спати. Мусив Йосип із Марією до Вифлеєм спішати. Мусив Йосип із Марією до Вифлеєм спішати. Вифлеєм і у печері Син Божий народився, із пречистої Марії на світ він воплотився, із пречистої Марії на світ він воплотився, а вівчарі з вівцями вони там задрімали, як ангели на небесі красні пісні співали, як ангели на небесі красні пісні співали. Слава Богу на небі і мир людям на землі. Чути було спів на небі, як співали ангели.
Betlejem spішали, щоби поклон Христу дати із пречистої Марії, щоби поклон Христу дати із пречистої Марії. Є род лютий безбожний, тяжко він засмутився, що новий цар Ісус Христос на світ нам народився, що новий цар Ісус Христос на світ нам народився, і ми всі на рождество Христу поклон воздаймо, кожній хаті християнській Христа всім прославляймо, кожній хаті християнській Христа всім прославляймо. Вінчуємо чесні гази з чистим здоров'ям, та й з вашим газенятком, і з вашим чадом, і з хорошим любим родом, і з пресвятим Паном Богом. Сі-сі святка і скінчати, ще найкраще свят, ніж дати нам нога ялі. Дуже файно, дякуємо, діточки, аби сте були здорові, як і сте нам файно колідували, би вас мам заплатили тепер, що сте колідували, би сте виросли великі, та би сте вирували, би сте на другий ще прийшли колідувати до нас. Не Бог прийме. Ростіть великі. Не Бог прийме. Ростіть великі. Не запали сте туди у сніги, не були сніги великі, як і сте йшли, добре? Йо. Добре, ну, най Бог помагає. Бувай, газди, здорово, бо ми йдемо у дорогу. Бог, Бог, Бог. Дякуємо, файну. Грача, святу, братку. Жону маємо колебників. Хорошо, йдуть, ідуть, без здорові. Приймаємо, приймаємо. Христос воздається. Славіть Його. Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в милі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? Увесь тебе на солонці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Ми будемо, господарю, від вас відходити, і до земного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у милі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Вінчимо вас, чесні гасли, з честям здоровим, сі свята скінчати, накрасти, і здати нам нагая, благая рід. Дуже файно, дякуємо, як файно сте колядували, би сте виросли великі, тепер ми вам заплатимо, що сте файно колядували. Без Вірослава Велика, без ти ще на другий гід прийшли. На, без була здорова та велика, та Бог дав щастя. Щасливі свята. Най Бог дасть і вам. Вірослава Велика. Христос рождається, славіть Тебе.
земля і веселі Господь те люліє, яко прославився. Здоров'я! Бог прийме царство! Хто зрождається!